Христос рождається. Амінь. Божий Син народився, свишеко нам понизився, із діва нетлінной, із перепорочной родився, породила Бога слова із корення Давидова. Божая невіста Марія пречиста, як і мова, возвістив ангельський глас, пришествие Его до нас, чтоб Его рождества и человечества уж пришел час. Вифлеемі новина, Діва сина зродила, породила благодаті, непорочна Діва Марія. Прожила на світі Вифлеємської скині, Йосипівну потішає, обівати помагає Марії. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко положила Марія. Ясна